Будинок, то був під цей панітолі Тараса, було сформовано, щоб будинок поставити. Ну і там ходив ескаватор, і ходили бульдозери, і вони то все повитягли наверх. Ось на цих ось схилах. А ще про, під, про, про підземні комунікації, то я ще знаю спогад льотчика совєтського, котрий був у нас в нашому інституті, читав нам там. А про замок, про замок, так? Про те, що, що, цей, що німці строчили з карабі, з тих з кулеметів, з замку, з церкви. Домініканського костьола, так, тоді. І кінця не було. Вони думали, що вже мали би кулі скінчитися, а вони все били і били. Вони там страшенно багато знищили цей, вистріляли солдати русських. От, і тоді хтось із місцевих, з тернопільських, хтось їм сказав, що туди є попід річку, підземний хід. І він каже, а він був льотчик-бомбардувальник, каже, що вони про поперек, так вздовж річки, поперек того ходу пробили цим, пролетіли пару раз, кинули бомби і в скорому часі, так як і чекали вони, припинилося постачання. Бомба панавлучила підземний. Як ви думаєте, від старого замку тягнувся хід куди? Де він виходив з іншої сторони річки і меж сучасного ставу? Він мусив виходити за місто. Одні кажуть, що десь біля Галичини, другі кажуть, що палац де був на Загребеллі, десь в межах вулиці Яремчука. Цікаво, куди він насправді міг тягнутися і де був вихід з іншої сторони? То треба питати тих місцевих. Іншими словами, німці через той підземний хід аж під сучасну катедру постійно боєприпаси так наповнювали і з катедри обстрілювали місто. Так. І то тому так катедра зазнала таких руйнувань колосальних. Так, тому вони там сиділи, кілька кулеметчиків весь час строчили і мінялися один за другим, і, а ті йшли, їх гнали. І кінця не було тому, поки не розбомбили підземний хід. А про штурм? Так, а про так говорив той льотчик, котрий, ну, я думаю, що він, ну, він розказав те, що знав. Бо тут він був, чи він там льотчик не був, але в нього не було якоїсь мотивації щось там, якусь легенду придумати. А про штурм парафіяльного костелу старожили не згадували? Кажуть, що там також дуже багато людей поклали. Можливо, я тут. Того не знаєте.